Всім привіт! Сьогодні будемо з вами робити огляд на найпопулярніший товар з нашого асортименту магазину під назвою Body Mood. Цей боді з відкритим доступом. Як ви бачите, він є в трьох кольорах. Ось такого білого, потім червоного кольору і, звичайно ж, чорного кольору. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, що в кінці відео я вам покажу, як же цей боді виглядає на моделі, тож обов'язково дочекайтеся. Щодо розмірів. Цей боді має розміри SM, LXL, 2-3XL і 4-5XL. Так, зараз я вам трішечки його опишу. Ось, будь ласка, в білому кольорі Body Mood на манекені наразі розмір 2-3XL. Цей боді на регуляторах. Що в ньому регулюється? По-перше, звичайно ж, шлейчки на регуляторах, також є регулятор на спинці. І, що немаловажливе, звичайно, є регулятори на відкритому доступі. Ось тут знизу. Як ви бачите, боді також регулюється ось тут. Зараз я вам це покажу. Ось таким чином ви можете розширити і, звичайно, можете звузити. Ось так. В мене наразі в руках боді в червоному кольорі в розмірі SM. Ось так вони виглядають. Показую вам ближче, як виглядає мережево і сіточка в цьому боді. Ось така краса. Також показую ближче, як виглядають регулятори. Шлейчки, як ви бачите, вони відстібаються. І ось така гарнесенька в нього спинка. Що ж, давайте дивитися далі. По-перше, боді має, як ви бачите, відкриту спинку. Ось цей регулятор дуже круто коригує вам обхват під грудьми. Також боді має ось таку сіточку, як ви бачите. Знизу маємо мережево. Червоний колір. Ну і, звичайно, чорний колір. Ціна такого боді 1399 гривень. І ще раз кажу, це українське виробництво. Боді є в трьох кольорах – білий, чорний та червоний. І як я вам обіцяла, зараз покажу, як ці боді виглядають на моделях.